Ну що ж, друзі, ми повернулися і, як анонсували, вже не самі. І сьогодні ми будемо говорити про запеклу боротьбу між кремезними чоловіками за титул найсильнішого, а саме про чемпіонат світу зі стронгмена у 110-й ваговій категорії, що буде проходити у місті Хус 24 серпня. Так, ти вже все сказала, залишилося тільки представити нашого гостя. Як бачите, нам тут максимально приємно. Роман Зажирко, директор чемпіонату світу зі стронгмена у 110-й ваговій категорії. Доброго ранку. Доброго ранку, дівчата. Також можу ствердити, що мені дуже приємно бути сьогодні в вашій чудовій компанії. І з задоволенням поспілкуюсь з вами на цю тему. Розкажіть нам, будь ласка, чи вперше в Хусті буде саме проводитися світовий чемпіонат? Бо, знаєте, здавалося б, маленьке містечко і одразу от таке от чемпіонат світу. Із задоволенням хочу констатувати той факт, що ця подія вже вдруге буде проходити саме в місті Хус, тому що в минулому році ми так само провели її 12 травня в місті Хус, в цьому році 24 серпня, саме на День Незалежності, на день народження нашої держави. І це стало можливим завдяки сприянню Валерія Лунченка, за його активної підтримки. Саме Хуст ми обрали для проведення настільки масштабного, настільки потужного чемпіонату. Ми хочемо з вами спілкуватися одразу. Розкажіть про учасників. Скільки їх буде? Хто? Звідки? Чудово те, що щороку планка все далі вища і вища. В цьому році бажання проявити себе і поборотись в баталіях за титул найпотужнішого на планеті в 110-й категорії заявило близько 40 учасників, а саме 36 спортсменів із 10 країн світу візьмуть участь у цьому чемпіонаті. Україна буде учасницею? Звичайно, Україна обов'язково буде учасницею цього чемпіонату. Тим паче хочу нагадати, що в минулому році саме українець здобув перемогу і став найсильнішим в цій категорії. Це Олександр Кочергін з міста Чернівців. Можливо, за долею випадку, чи так сталося, що Олександр Кочергін якраз є ветераном АТО, і це не заважає йому тримати себе в чудовій формі і здобувати такі потужні титули. Розкажіть трошки більше, саме з яких країн приїдуть? Цьому році ми будемо зустрічати гостей. Зараз я спробую згадати всіх. Це, звичайно, що Україна, це Франція, це Великобританія, це Польща, це Угорщина, це Іран, це Латвія. Ну, дай Боже, всіх згадати. Ізраїль, Киргизстан і Турція. О, навіть нікого не забув. Ну, слухайте, масштаби вражають. Розкажіть, як ви співпрацюєте, як ведете перемовини? Все синхронізується за активної підтримки і участі WSF Federation, це Всесвітня федерація стронгменів. Звичайно, що за ініціативи і організації Федерації стронгмена України, президентом якої являється Сергій Конюшок, багаторазовий чемпіон, володар титулів і рекордів. Хочеться також констатувати, що в цьому році буде зірковий склад суддійський. Це головними суддями будуть два світові легендарні потужні богатирі, а саме Василь Вірастюк, який не потребує представлення, а також Магнус Верр Магнусон, чотириразовий чемпіон планети і володар титулу найсильніша людина світу. Оце рівень, можна так відразу почути, що справді на якому величезному світовому рівні буде проходити цей чемпіонат. Ну і, власне, розкажіть трішки про сам чемпіонат, як він буде проходити, які завдання потрібно буде здолати. Так, насамперед все розпочнеться ще в п'ятницю, коли ми з задоволенням будемо зустрічати наших гостей, спортсменів, поселяти їх у гостинному VIP-комплексі, який вже вдруге надає можливість на відповідному рівні, зустрічає, приймає, поселяє і годує наших богатирів. Близько 15-ї години у конференц-залі VIP-комплексу ми розпочнемо процес зважування. Близько 18-ї години в п'ятницю 23 серпня ми розпочнемо
прес-конференцію також в приміщенні конференц-залу VIP-комплексу. Далі у нас наради. Найцікавіше розпочнеться в суботу, 24 серпня, об 11 годині за київським часом в центрі міста ХУС. До речі, вхід вільний. І знову ж таки, завдяки сприянню Валерія Лунченка, ми маємо можливість всім глядачам безкоштовно це продемонструвати. Всіх запрошуємо. Буде дуже цікаво, дуже звитяжно. Я просто думала, ви завершили думку. Мене ще цікавить, я прочитала про те, що минулого року все розпочалося із класичної вправи, із шиною вагою у 360 кілограмів, яку треба було обернути 6 разів на швидкість. Для мене це не найкласичніша вправа. Знаєте? Це для тебе. Так, хто, що буде цього разу? Чим здивуєте ми цього вирішили разу? Вже створити так звану традицію, і другий рік поспіль ми стартуємо саме цієї вправи. Поза як велика кількість учасників, то ми розділили чемпіонат на два етапи. Перший відбірковий етап, кваліфікаційний, де ми відберемо 10 найсильніших, які вже в другому етапі у фіналі будуть виборювати якраз можливість стати найкращим, зійти на п'єдестал пошани і отримати призовий фонд. Перші вправи – це якраз буде кантування покришки вагою 360 кілограм на 6 обертів, тайм-ліміт 60 секунд. Далі будуть такі вправи, як прогулянка фермера з валізами. В кожній руці у стронгмана буде валіза вагою по 130 кілограм. І вони повинні максимально швидко пройти дистанцію відстанню 40 метрів. 20 в одну сторону, 20 в другу сторону. Хто зробить це найшвидше, відповідно, буде мати можливість потрапити у фінал. І третьою вправою... Це підіймання колоди. Це вправо у нас називається лог-ліфт. Колода вагою 120 кілограм. На максимальну кількість повторів буде підійматися над головою. Також тайм-ліміт 60 секунд. На цьому кваліфікаційний відбірковий тур завершиться. І ми розпочнемо у фінали близько 15-ї години. Ну, як проходитиме фінал? Це буде якийсь попарний поєдинок? Як визначається учасник, з яким він має боротися? Це жеребкування або ж як це все відбувається? Відповідно, за кількістю набраних балів, в нас, в принципі, така система, що спортсмен, який набрав найбільшу кількість балів, тобто він лідер поєдинків, то він розпочинає вправи останнім, тобто в нього є трошки більше часу реабілітуватись, відпочити і набрати сил. Спортсмени, які трошечки відстають, вони завжди виходять першими на то там. Все відбуватиметься у 4 кваліфікаційних вправах. Перша з яких буде карусель Конана. Це так само така величезна колода 360 кілограмовою вагою, з якою потрібно по колу пройти максимальну кількість обертів. Та ліміт вже у фіналі 90 секунд. Ми дамо можливість проявити себе більш яскравіше, більш активніше. Потім будуть дві естафети також, тайм-ліміт кожної 90 секунд. І на завершення вже остання фінальна вправа. Це буде така видовищна, яскрава вправа, як тяга вантажівка, або як ми називаємо вправа arm over arm. Це вантажівка вагою 8,5 тонн. Стронгмен повинен тягнути її за канат максимально швидко, тайм-ліміт 90 секунд. А ви говорите про такі речі, що, чесно кажучи, поки не подивишся, то й не уявляєш, що таке можливо. Ми вас запрошуємо з задоволенням відвідати наш чемпіонат в суботу. Буде цікаво, буде звитяжно, буде потужно, буде яскраво. Море адреналіну, емоцій, ви не пошкодите. Ну, а крім змагань, чи буде якась, можливо, розважальна частина? Звичайно, в процесі чемпіонату паузи в нас будуть заповняти місцеві колоритні колективи. Ми покажемо іноземцям не тільки, що ми, українці, сильні, ми ще харизматичні, ми талановиті, в нас є своє мистецтво, в нас є талановиті колективи, які будуть виступати. Це колектив «Хустяночка», це колектив «Еліт» і колектив вокальних співів за керівництвом Олександра Олександровича. І на завершення, це вже після того, як ми завершимо наше нагородження, відбудеться фотосесія з нашими зірками, буде відповідна фотозона, де всі бажаючі зможуть отримати автографи, отримати фото на згадку із зірками. О 20-й приблизно годині ми плануємо розпочати виступ місцевого молодого, але перспективного гурту «Свої», які вперше вийдуть в Хусті на сцену і будуть заводити публіку. Тож не розходьтеся,
після чемпіонату ми будемо продовжувати програму от в такому плані. Ну, ми розуміємо, щоб взяти участь у такому чемпіонаті, потрібно відповідати певному рівню, високому. Розкажіть, як взагалі у нас в Україні із цим видом спорту, як він розвивається на Закарпатті, стрімко чи трошки, можливо, повільніше, ніж в інших регіонах? Ну, з гордістю констатую, що по Україні ми постійно наберемо обертів. Щороку кількість наших кубків, етапів кубку, звитяг рекордів збільшується. Навіть цього разу в Хусті наш львів'янин, стронгмен Гоновський, планує поставити рекорд. Це коромисло вагою 550 кілограм. Він спробує пройти з ним якомога довшу відстань. Він, до речі, є володарем одного з рекордів в цьому плані, і він хоче вдосконалити, підняти планку. Закарпаття також за останні 2-3 роки кардинально піднялося в цьому спорті. Особливо хочеться з приємністю відзначити Хуський осередок, головою якого я являюся. В нас є потужні стронгмени. От буквально в минулому році в нас проходив трекпул-чемпіонат у Львові, і приємно сказати, що чемпіоном цього чемпіонату став наш хустянин. Юрій Симоненко з міста Хуст, який здобув першість, обійшовши таких елітних, потужних легенд українського стронгмена, як Олександр Лашин, який, до речі, був шестиразовим володарем титулу «Найсильніша людина України». В цьому році, з задоволенням констатую, буквально 2 тижні тому, ми в рамках фестивалю «Сили» проводили відбір «Найсильнішої людини України», «Богатирські козацькі розваги», а також трекпул-чемпіонат. Я знову ж таки в трекпул-чемпіонаті здобув перемогу хустянин Денис Бережник. Є в нас також, звичайно, стронгмен. Я не буду тягнути інтригу, дівчата. Зараз трошки проанонсую цю подію. Як же ж чемпіонат світу в Хусті без стронгмена, який представить Хуст? Хуст представлятиме Тарас Тимар. Тарас Тимар зараз в чудовій формі. До речі, не одружений, тож можете прийти, переконатися, наскільки у нас не просто потужні хлопці, а і естетичні, гарні і розумні. Тарас Тимар буде представляти Хуст на цьому чемпіонаті. В минулому році представляв Хуст Денис Бережник. До речі, Денис брав участь на чемпіонаті Арнольд Класік в Америці і теж досить таки непогано себе проанонсував. А ще за здобутки українців скажу з гордістю, що в нас є Олексій Новіков, який зараз є найсильнішою людиною на планеті, тобто у світі серед юніорів. Він здобув про карту і вже прям наступає на п'яту Гафтору Бронсону, який є найсильнішою людиною світу, зараз володіє цим титулом. Ну, ігри ці престолів дивляться всі, я так думаю. Так, практично. Знаєте, такий Гафтор Бронсон, Тор, він же славно звісний. Так, зрозуміло. Ми дуже дякуємо вам за таку розмову. І ще, знаєте, що порадило, що ви натякнули про те, що дівчата можуть поєднати приємне з корисним, прийти подивитися на чудових кремезних чоловіків і також просто подивитися, наскільки, які речі можуть витворяти вони. Дякуємо вам за це. Роман Зажирко, директор чемпіонату світу зі стронгмену 110-ї ваговій категорії, був у нас у гостях. Проходити буде чемпіонат у Хусті 24 серпня. Так, обов'язково долучайтеся. Ми з Олександрою думаємо йдемо. Ну і прощаємося з нашим гостем на даний момент, а не прощаємося з вами, повернемося за декілька хвилин.